Повітряні сили Швеції розпочали процес вилучення з експлуатації навчально-тренувальних літаків САБ-105. Причина вилучення літаків перш за все пов'язана з їхньою тривалою службою та обмеженим ресурсом польоту, оскільки САБ-105 перебувають на озброєнні з 1967 року. Планується завершити процес вилучення літаків до червня 2024 року. Загалом країна планує вилучити з експлуатації 46 літаків цього типу. З інформацією Міністерства оборони Швеції, на заміну цим літакам у 2021 році було замовлено 10 гвинтових тренувальних літаків Grab-G120 типі. Крім цього, повітряні сили розглядають можливість знайти повноцінну заміну для застарілих САБ-105, яка має бути впроваджена до 2030 року. Також розглядається можливість збільшення кількості тренувальних літаків Грипанди для забезпечення необхідної кількості льотних годин для пілотів. Слід зауважити, що шведська компанія САБ спільно з американською Боїнг розробили для повітряних сил США навчально-тренувальний літак Ти-7А «Червоний Яструб». Цей літак може бути потенційно придбаний Швецією для своїх потреб. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.